Вітаю! В ефірі ЮАСУМИ «Пряма мова». І сьогодні ми будемо говорити про пропаганду. Чи може вона бути виправданою? У нашій студії викладач кафедри журналістики та філології Юлія Козир. Вітаю вас, Юлія. Добрий день. Перше запитання до вас. Пропаганда, чи завжди це погано? Ну, по-перше, почнемо з того, що треба розуміти під пропагандою різні речі. Ми сьогодні розуміємо під пропагандою. Є так зване побутове розуміння, є розуміння більш наукове, більш всеохопне. На побутовому рівні для нас пропаганда – це завжди негатив, це спроба змінити наш спосіб мислення, це втручання, і, звичайно, таке втручання викликає негатив, протест з боку людини. З іншого боку, сама по собі пропаганда – це сукупність засобів, заходів, зміни ставлення або зміни поведінки людей. І як така пропаганда не може бути позитивною чи негативною, вона нейтральна. Якщо, наприклад, і ці подвійні стандарти зберігаються в суспільстві, якщо людина відстоює якусь свою думку, яка в інтересах суспільства з точки зору цієї людини, то це ми називаємо от відстоює думку. В неї позиція. Це моя позиція, так. Я так вважаю. Якщо ця думка комусь не подобається або не збігається із загальноприйнятими цінностями, тоді це ми називаємо пропагандою. Тобто такі подвійні стандарти, вони заважають нам сконцентруватися на тому, на що спрямована пропаганда. А на що ж вона спрямована? На зміну ставлення. Але зміна ставлення полягає якраз в тому, що можна змінювати ставлення в інтересах суспільства, тобто відповідно до його цінностей, відповідно до того, що вважається добрим, а що поганим у суспільстві. А можна йти всупереч тому. Тому от побутове розуміння пропаганди – це якраз пов'язане з тим, коли дії тих маніпуляторів, які хочуть змінити ставлення, не збігаються з інтересами суспільства. В чому різниця між пропагандою та маніпуляцією? От далі якраз розгортання цієї теми. Річ у тім, що немає однозначно, знову ж таки, тлумачення маніпуляції і пропаганди. Тому і співвідносити їх теж важко. Одні говорять, що пропаганда і маніпуляція – це одне й те саме. Інші, що от чорна, неправильна оця пропаганда, як в нашому побутовому розумінні, це маніпуляція, а все решта – пропаганда. От в моєму розумінні, я його нікому не нав'язую, але як я розумію, із того, що я читала, з того, що я знаю, пропаганду можна і маніпуляцію можна порівняти із чайною церемонією. От якщо чайна церемонія – це пропаганда, то переливання водички, наливання заварочки, оці всі дії – це маніпуляція. Тобто пропаганда всеохопна, маніпуляція – це конкретні дії із втілення пропаганди. Тобто пропаганда – це таке більш абстрактне поняття, і маніпуляція як комплексне. Один з елементів. Маніпуляція, пропаганда має маніпулятивну природу, так би я сказала. А за яких умов пропаганда – це необхідність? Чи є вона виправданою, чи може так скластися певні обставини? Ну, знову ж таки, якщо брати широке розуміння пропаганди, то вона не просто виправдана, вона, її не може не бути. Оскільки навіть коли ми говоримо про вивірені журналістські матеріали, наприклад, у яких на перший погляд, навіть на дуже аналітичний погляд, цей матеріал відповідає стандартам до журналістських матеріалів, тобто там і об'єктивно нібито, і точно, і збалансовано, тобто є різні точки зору, це не означає, що цей матеріал не може бути пропагандистським, оскільки найперше пропаганда, тобто спроба вплинути на хід думок інших людей, проявляється уже в тому, який матеріал потрапив, тобто про яку подію сказали ЗМІ, про яку вони змовчали. А це необхідність роботи журналіста, оскільки він не може розповідати про все. Обмежений телевізійний час, обмежена площа газетна приділена цьому матеріалу. Тому де є момент вибору, де є надання переваги одній темі перед іншою, це вже момент пропаганди. Оскільки журналіст вважає, що ця тема більше заслуговує, більш цінна для суспільства, а інша менш цінна. Це вже його спосіб вплинути на інформаційне середовище.
Так склалося, що саме слово пропаганда, воно зараз, ось я говорю пропаганда, і у людей одразу, у більшості, я впевнена, йде негативна асоціація, що це щось абсолютно погане, щось одразу, якісь асоціації з Росією, з їхніми новинами, я говорю за українців. А чи є, які ви можете навести приклади правильної пропаганди, якщо така є? Правильна пропаганда теж здійснюється на кожному кроці, але просто ми не називаємо її пропагандою. От наш приклад. Ми пропагуємо здоровий спосіб життя. Ми пропагуємо допомогу армії, волонтерство. Ми пропагуємо щеплення від поліомієліту, чи там взагалі щеплення. Пропагуємо дуже багато позитивних моментів, які мають цінність у суспільстві і з якими люди погоджуються. Якщо брати зарубіжний досвід, то, наприклад, візьмемо Махатму Ганді, який пропагував ненасильницький спротив. І ця ідея, зрештою, допомогла багатьом етнічним, не лише етнічним, меншинам добитися свого визнання ненасильницьким шляхом. Але перед тим, як ця ідея заволоділа масами, Махатма Ганді її пропагував. Тобто пропаганда – це не лише політика і не лише щось погане. Так. А якщо от взяти дискурс, припустимо, України або її стосунків з Росією за останні 25 років, що ми бачимо на медійному ринку? Ми бачимо на медійному ринку наслідки негативного ставлення до пропаганди. В той час, як у Росії все ж це ставлення більш позитивне, навіть якщо ви візьмете, порівняєте їхні статті пропаганди в Вікіпедії, то в наших статтях наголошується саме на маніпулятивній природі пропаганди. В тих статтях на Вікіпедії говориться про те, що пропаганда спрямована на об'єднання людей, тобто інші акценти розставлені. І, звичайно, коли у нас намагаються говорити про українську пропаганду, про те, що вона там потрібна чи не потрібна, то завжди це викликає спротив якийсь. Водночас вона є. Ми виступаємо за плюралізм думок, тобто ми пишаємося цим, але в сьогоднішній ситуації, в ситуації війни фактично, плюралізм може зіграти з нами злий жарт. Пропаганда – це не означає безпринципне якесь втілення ідей вождя там чи якоїсь групки, яка при владі. Пропаганда все одно має залишатися в етичних рамках, хороша пропаганда. В ній все одно має бути дотримана вимога до точності, вивіреності інформації, але ми не можемо не пропагувати свою картину світу, своє ставлення до ситуації, свою правду у своїй хаті. Якщо все ж таки повернути тему пропаганди у політологічне, політичне русло, ось приклад 20-го сторіччя. Мабуть, найбільше прикладів саме у цьому сторіччі, бо було дуже багато різних подій у різних країнах, перевороти, революції. Що відбувалося, припустимо, у країнах Європи з пропагандою за умов війни? По-перше, найголовніша заслуга пропаганди – це те, що ми вважаємо нормальним мирне життя суспільства, а не воєнне. Це теж в цьому напрямку проводилася пропаганда. Пропаганда мирного життя, так? Так. Знову ж таки, ті невеличкі революції, які відбуваються в країнах, там, чи весна якась, чи різні назви цьому придумують, це теж от втілення того ж самого ненасильницького спротиву, наприклад, який в тому числі в Європі поширився. І наші майдани, вони теж втілювалися за цим принципом. Тому такий от всеохопна ця пропаганда допомогла явно зменшити кількість жертв, які б могли полягти у цих заворушеннях, революціях, війнах чи виступах. Зараз на сході війна. Чи припустимою є пропаганда з української сторони для України, для східних регіонів та для інших країн, зокрема для Росії? Пропаганда не в плані чорнухи якоїсь там, а пропаганда без брехні. Сама без брехні, так. Пропаганда заснована на фактах. Має бути вона необхідна, оскільки
завершення війни, хто в ній виграє, хто програє, залежить від того, наскільки буде мобілізоване і позитивно налаштоване суспільство. Ми не можемо це пустити без контролю. Ми все одно повинні слідкувати за тим, чи достатньо в нас, чи хороший у нас настрій, чи хочемо ми щось робити, чи хочемо ми змінювати країну, чи хочемо ми відстоювати наші цінності. Оскільки в людей дуже швидко опускаються руки в таких умовах, може бути паніка, можуть бути якісь негативні настрої, можуть бути спроби підірвати авторитет керівництва, наприклад, що дуже часто у нас відбувається. Ми маємо залишатися мобілізованими. І от пропаганда на мобілізацію, ну, не у військовому сенсі, так, а внутрішню мобілізацію кожного українця має бути і без неї ніяк не обійтися. Оскільки, ну, от, якщо порівнювати з людиною, то в людини є стрес, тобто позитивний, коли людина мобілізує свої сили, вона готова виступити, це така позитивна напруга, а є дистрес, коли у людини просто ступор чи опускаються руки від цієї напруги. Так от, пропаганда може дозволити нашому суспільству триматися в стані стресу, цього позитивного, і не допустити стану дистресу. В якому стані зараз перебуває Україна? Стресу чи дистресу? Ну, мені важко судити, мабуть, це більше сфера соціологів, якби вони от опитали. Ваше персональне бачення, формат програми «Пряма мова». Моє персональне бачення в тому, що у нас хороший волонтерський рух, у нас поки що не дуже розвинені тенденції зневіри, тобто, да, в ході цієї війни. Тому мені здається, що все-таки ми в стані стресу, і я на це дуже сподіваюся, що ми так і залишимося в ньому. Які є прогнози, перспективи, що відбуватиметься з нашим інформаційним простором? Прогнози мені робити дуже важко, оскільки непрогнозована політика. В цій сфері мені, як фахівцю все-таки соціальних комунікацій, важко розібратися насправді. Але все-таки сподівання є в тому, що наш інформаційний простір буде будуватися навколо українських цінностей, навколо цінностей єдності. Оскільки, якщо ми почнемо стверджувати, реалізовувати тенденції до розпорошення країни, тобто, якщо зараз почнуться рухи за відстоювання там якихось точок зору, що в кожного має бути своя точка зору на ці події, і це буде підкреслюватися як принцип демократії чи плюралізму, то до добра це не доведе, оскільки принаймні в цьому стані ми маємо вибудовувати комунікацію так, щоб вона підкреслювала спільні цінності представників різних частин країни, різних груп населення. Хай це будуть поки що олігархи, хай це будуть бідні люди чи там середній клас, але поки що на цей момент ми маємо знайти все-таки ті спільні інтереси, точки дотику, навколо яких вибудовувати інформаційний простір і не підкреслювати цю таку безмірну свободу, що в кожного є своя точка зору, що є плюралізм, да, якого насправді в демократії, ну, будемо казати, немає. Менше, ніж здається. Так. Тобто, для того, аби об'єднати людей, здавалося б, з абсолютно різних позицій, які несуть різні позиції, потрібно дати їм одну ідею, яка була б спільною і близькою для людей, у яких різні позиції. Так, ідея може бути не одна, це може бути система ідей, якась ідеологія, але от ідеологію ми звикли сприймати якомусь марксистському такому розумінні, да, марксистсько-ленінському. Але дійсно ідеологія потрібна, і просто боротися за те, що я правильніше чи я правильніше, наша точка зору. От ми були в АТО, ми там бачили це, а ми були в АТО, ми бачили, побачили більшу правду, ніж ви, то, ну, якось треба узгоджувати ці дії. Ну, власне, зараз ви вже трішечки почали говорити про ідеологію, то пропаганда, вона за своєю сутністю ближча до маніпуляції чи до ідеології? Ну, пропаганда за своєю сутністю маніпулятивна, але мета її в тому, щоб
реалізувати певну ідеологію. Пропаганда не може будуватися без певної стратегії, якщо це вивірена пропаганда. От ідеологія якраз і є те ядро, навколо якої розбудовується стратегія пропаганди і всі маніпулятивні техніки. Оскільки маніпуляція – це свідоме втручання в хід в життя суспільства та в хід його думок, то маніпуляція виходить як технологія втілення, а ідеологія – це те, що втілюється. Таке дещо провокативне запитання. Чи має Україна право на пропаганду сьогодні? Бо ми говоримо, що от російські ЗМІ, ай-яй-яй, вони пропагандисти, ми білі пухнасті, бо пропаганда – це погано. Ну, пропаганда взагалі-то ведеться ще з теоретика Ласвела, який досі залишається основою, мабуть, його книга є своєрідною методичкою. Якщо ми почитаємо, то там кожен пункт його теоретичний підтверджується сьогоднішньою практикою боротьби, інформаційної боротьби між Україною і Росією. Так. Тому принципи не змінюються. Пропаганда має вестися для того, оскільки навіть якщо ми не будемо вести нашу пропаганду свою, то її веде супротивник, і ми не можемо просто з запущеними руками стояти і сприймати її. Ми теж маємо відстоювати свою правду. Просто є така думка, що ось російські ЗМІ, вони пропагандистські, а ми маємо реагувати таким чином, що, дивіться, це все неправда, а ми говоримо винятково правду. То чи маємо ми відповідати такою ж пропагандою у відповідь? Такою ж, звісно, ні, оскільки от хороша пропаганда засновується на правді. І тому українська стратегія, про яку так і говорять, я читала, що російська пропаганда бреше, а наша пропаганда заснована на правді. І це правильно, так має бути. Але ж з російської сторони так само і кажуть, що ми говоримо правду, а там брешуть. Ось у чому суть. Так, дійсно, завжди підкреслюється те, що правда, що наша правда краща, правдивіша, ніж та правда. Але об'єктивної правди все одно ніхто не досягне. Тому є та правда, яка є взагалі поділ на істину і на правду. Істина – це так, як є все от об'єктивно, а є правда як відповідність нашим цінностям. Об'єктивне сприйняття? Так. Тобто це наша правда, своя правда, ми так часто говоримо. Тобто немає якоїсь універсальної правди, абсолютної для всіх. І тому, звичайно, кожен намагається просувати свою правду, і суспільство сприймає правду ту, яка заснована на його цінностях. Як правильно організувати пропаганду? Це має бути об'єднувальний чинник, ідеологічний. Що ще має відбуватися зараз в Україні в її інформаційному просторі? Ну, знову ж таки, заласувала. Пропаганда має здійснюватися в чотирьох, чи здійснюється вже в чотирьох напрямах. Перша – це внутрішня пропаганда, спрямована на те, щоб об'єднати суспільство. Ми бачили, у нас була кампанія «За єдину Україну», зараз, в принципі, вона продовжується. Наступний напрям. Тобто це, власне, на Україну і на ті регіони, які себе ідентифікують нині як українські. Так, на внутрішню, на нашу територію. На наших військових окремо, на нашу, на мирне населення, да, ну, яке не бере. Зараз специфіка змінена в зв'язку з тим, що в нас специфіка є ОРДО-ОРЛО? З кожним регіоном треба працювати окремо, з кожною групою окремо, оскільки треба враховувати те, що ми вже маємо, на що нам розраховувати, до чого підчіпляти цю правду, на ті знання, які вже є. Інший напрям – це пропаганда на супротивника, її мета – деморалізувати. Третій напрям. Давайте зупинимося так трішечки детальніше. Що робимо ми? Чи реалізуємо ми сповна, чи частково, чи взагалі нічого не відбувається зі сторони України? От деморалізувати супротивника? Те, що в нас є твердження про те, що російська пропаганда – це брехлива пропаганда, це вже велика перемога. Далі. Те, що у нас багато такої от в сміховинному плані подана російська пропаганда, це вже велика перемога. Якщо ми відкриємо, так, на Ютубі ці всі ролики, так? Гумор – це така от
дуже хороший спосіб, якщо якась людина, навіть дуже велична, буде висміяна, то це вже підірве її авторитет. Я, до речі, чула таку думку, що якщо ми демонструємо їхні ролики, навіть якщо ми їх висміюємо, але все одно ми їх демонструємо, ми їх показуємо суспільству, і якщо це робити регулярно, навіть з метою висміяти, то в людей все одно буде на підсвідомості відкладатися, що це я бачу, і це ж робилося з метою для того, аби вплинути на людину, і що воно десь там відкладається. То стосовно висміювання, як тут? Ну, з висміювання, мені здається, якщо це вже висміяно, якщо до цього вже сформоване ставлення, то повірити в це як в правду, як в те, за чим треба йти, за що треба віддавати своє життя, ми вже не зможемо. Про третій напрям продовжу. Третій напрям пропаганди спрямований на дружні країни, щоб вони залишалися і далі нам дружними. Ну, в нашому випадку це країни ЄС. Так. Четвертий напрям – це пропаганда на ті країни, які поки що залишаються нейтральними до нашого конфлікту. Вони не хочуть брати в цьому участь взагалі, але мета її – зробити… Перенести їх, так, у ряд тих країн, які нам дружні. А в нашому випадку це Білорусь, мабуть, так? Чи які це країни? Це Білорусь, це всі країни, крім от Заходу, да, і нашої країни. Угу. І, власне, що зараз відбувається в інформаційному полі в окремих районах Донецької та Луганських областей? Що там? Ну, насправді, я не маю доступу до тої інформації, яка зараз там, але можна припустити, що там зараз відбувається російська пропаганда, там відбувається нав'язування їхніх цінностей, і тому нам доведеться все-таки враховувати те, що в них вже є, ті їхні цінності, навколо того вибудовувати комунікацію з ними. Оскільки ми не можемо просто підійти з тими самими стереотипами, які сформовані от в цьому українському суспільстві. То якщо ну, ці новини, ці програми, які роблять для, ну, припустимо, Сумської області або Черкаської області, для центральних регіонів, вони будуть важче сприйматися регіонами окремими на Сході, так? Для них потрібно окремий інформаційний продукт? Так, я думаю, що так, тому що просто під одну грибінку всі б загребти, цього недостатньо. Оскільки з нами легко працювати, бо ми вже проукраїнські. Так, ми проукраїнські. Тому просто вімкнути наші канали на тій території, чи наші там радіочастоти, чи наші газети там випускати, цього недостатньо. Там мають бути все-таки от регіональна якась адаптація до тих районів. Що робити нині нам, як громадянам, з урахуванням того, що відбувається в Україні? Чи потрібно у фейсбуках коментувати, що ви не праві, праві ми? Чи це якось допомагає, чи навпаки супротив формує ще більший? Ну, коментувати, мені здається, такі теми небезпечно, оскільки, якщо ми вступаємо в цю дискусію, то є можливість, що нас все-таки там переконають. Тому просто залишатися самим собою, відстоювати свою правду, і намагатися, звичайно, при цьому все-таки критично осмислювати те, що ми споживаємо, оскільки під глазур'ю українського матеріалу можуть бути подані проросійські цінності. Наскільки кардинально пропаганда може змінити думку? Чи може вона її змінити абсолютно, у протилежну сторону? Тут мені важко сказати, але я знаю, що були теоретики, які зазначали певні техніки, з допомогою яких можна змінити ті стереотипи, що вже склалися в людині, тобто той її світогляд уже усталений. Це, зокрема, спроби показати щось абстрактне, якісь абстрактні ідеї в конкретних речах. Ну, от, наприклад, коли я на початку цієї програми порівнювала маніпуляцію та пропаганду із чайною церемонією, то це якраз був пропагандистський засіб, оскільки я намагалася абстрактне показати через конкретне. І нібито всі зрозуміли, і нібито звучить переконливо, але як воно насправді. І тому треба будь-які спроби так от спрощено пояснити щось складне, а спрощення в пропаганді – це, ну, основне, то треба до цього завжди дуже уважно ставитися. Знову ж таки, драматизація подій –
її теж не уникнути, вона теж є скрізь. Тобто і в українському наративі, да, в українській правді, і в російській. Але треба все-таки намагатися відходити від тих образів, через які нам складні ці події пояснюються. Тоді сформувати своє власне ставлення. Дякую вам, Юлія, що завітала до нас. Хочу нагадати нашим глядачам, що до нашої студії завітала викладач кафедри журналістики та філології Юлія Козир. Будьте пильними до інформації, що вас оточує, та залишайтеся з UA Суми.